А це сюжет для лісників. Бабин Яр, ну то таке, Бабин Яр, але для лісників. От я дивлюся, от оцей ліс на Бабиному Яру, і тут себе нормально почуває акація. Прекрасно росте, не сохне. Дуже гарно. Прямо, аби її посадили ще нормально, то росте вона тут гарно. Як у себе вдома, в Апалачах, американські. Оце при радянській владі були оці, бачите, асфальтовані. Асфальтовані доріжки. До речі, метасаквої посадили Шапіро в вигляді шестиконечної звізди Давида. От шість метасаквої, це кути і одна в центрі. Сім метасаквої. От бачите, таке було тут раніше, це радянське. Радянська архітектура, асфальт був вічний, який вже лежить 30 років чи 40. Це поклали, очевидно, не знаю, коли це червоне. А оце сучасне. Це сучасне. Сучасне, абсолютно нове. Сумніваюсь, що воно переживе той радянський асфальт. Ну, таке. Ну, таке. І ще. Це від лісників. Бачите? Самшит. Самшит. Бабиному Яру з'їла моль. Чи як її там? Огнювка. Не було кому доглядати. Не було кому дивитися. І моль його з'їла.